Ці шокуючі кадри зафіксувала камера на шоломі водія квадроцикла. Двоє чоловіків кидаються йому на переріз, буквально стягують із сидіння і починають щосили гамселити. Далі більше. Один із агресивних незнайомців дістає із кишені пістолет. Льох на землю! Їх дітей! На землю, льох! Але звідки така агресія? Причина, яку озвучують нападники, просто шокує. Що таке? Ти чого, Он дітей наше сьогодні розвів. Ти чого, на землю! Зійтися у бою готові й випадкові свідки. Одні стають на бік стрільця, інші намагаються захистити квадроцикліста. Ярослав вступився за водія. Запевняє, чоловіки з пістолетом були добряче на підпитку і просто знайшли на кому зірвати лють. Вони катались з приятелем вдвоєм. Тобто він з сином сидів на квадроциклі, а моя дочка каталась на маленькому квадроциклі. Ми завели дітей, він поїхав прокатитися на квадроциклі, посмотреть, чи там все нормально, ніхто нічого не потеряв. Я сижу, жду его в беседке на улице, слышу выстрел, крики. Потом они сорвали камеру, были еще выстрелы, попытки выстрела в голову, прямое попадание, чего нет на видео. Дітей на шляху квадроцикла не було, стверджує Ярослав. Ось на відео та сама компанія. І ніхто з-під коліс не втікає. А от місцеві кажуть, на екстремала напали, бо багатьох уже дістало, що із зеленої зони понад озером роблять гоночний трек. Та гасає тут не один он, тут много є. Приїжджають автобусом, мікроавтобус, трап, викатують 2-3 мотоцикла і починають тут от ганять по кругу. Тут дітишки ходять, тут на велосипедах пішоходи, пиль стовбом. Йому приходять, говорять, тут ціла вулиця. Я хочу, там і їжу. Але як би там не було, всі погоджуються, що бити і розстрілювати людину за таке, м'яко кажучи, занадто. Але хто ж схопився за зброю? Підозри, що це не прості відпочивальники, виникли одразу. Парні не тупі, одразу пулі всі гільзи пособирали, коли стріляли. В участки 2-3 рази рвали заявлення після того, як я показав на фотографії. Я думаю, що вони впізнали колегу, да. Один із них одразу почав шептати на ухо, я його знаю. Невже дійсно стріляв коп? Той, хто має охороняти, а натомість наразив на небезпеку десятки оточуючих. Адже кулі могли влучити у будь-кого. У Державному бюро розслідувань підтверджують, один із нападників – співробітник поліції. Група невідомих осіб, перебуваючи в зоні відпочинку Дарницького району міста Києва, нанесла удари з хуліганських мотивів в області тулуба і голови іншій невідомій особі. Розпочато досудове розслідування за ознаками хуліганства і застосуванням вогнепальної зброї. Постраждалий Сергій зараз заліковує побої та дає свідчення у кабінетах слідчих. Чоловікам, які на нього накинулися, світить реальний термін за ґратами – від 3 до 7 років. А співробітнику поліції – ще й звання «колишній». Діти тут при чому? Та тому що ти, завалив, ти,